Неподалік Хмельницького, поблизу Копистина, просто на ходу у вантажівки спалахнув причіп. Фура перевозила вугілля, яке загорілося. Водій розповів, помітивши дим, що тягнувся за автівкою, зупинився та одразу зателефонував до рятувальників. Ті фактично за 10 хвилин не лише загасили полум'я, а й ліквідували загоряння. Вогнеборці кажуть, ймовірно, сталося самозаймання. Пожежу вдалося ліквідувати та локалізувати в тих розмірах, якої вона набула до моменту прибуття пожежно-рятувальних підрозділів.